Ми ще роднячні, Олександр Семенович. Діти, звичайно, не всі батьки мають можливість повезти своїх дітей десь, щоб вони побачили. Тому що ну, зараз такий час. Але Олександр Семенович, звичайно, робить дуже важливу справу для того, щоб діти, які не мають можливості поїхати, поїхали. І ми всі ще роднячні. Тому що дійсно в наш час, ну, такий важкий час, він робить велику справу, я так вважаю. Це моя думка, тому що він допомагає. Ми всі ще роблячні.